Зібралось 30 людей. Екскурсовод Тетяна Губська спочатку розповідає людям про етапи їхнього переміщення територією старофлотських казарм. Людям треба показати щось занадто цікаве. Зараз люди поприїжджали з інших країн, з інших музеїв. Вони побачили інші теми, інші інтерпретації. Ми розпочинаємо роботу. У нас вже готується експозиція, вже починається археологія відновлятися. І працює багато виставок. А я вирішила зробити так, щоб людям було одразу цікаво. У дворі відвідувачам показують кам'яні скульптури, антропоморфні стели, деякі датовані другою половиною 3-го тисячоріччя до нашої ери. Далі група переміщується вглиб подвір'я та зупиняється біля технічного приміщення. Маленькі такі прошарочок. Це яєчні білки. І трошки її звісти. В стінах музею на першому поверсі екскурсовод на макеті комплексу будівель розповідає про самі старофлотські казарми, які побудовані всередині 19 століття. Група рушає до підвалу. От дуже часто задають вопрос, а як отаплювались? Ну ви пам'ятаєте, да? От три казарми, там 4 тисячі, допустимо, чоловік. Основні підвальні приміщення для відвідувачів ще готують. Поки туди ходу немає. Небезпечно, говорить Тетяна Губська. Ну не можемо, на превеликий жаль, здійснити нашу мрію і допустити до другого та третього рівня, але я вірю в те, що це буде. Мені більше всього було цікаво про двір, про те, що там був такий лаз, де тренувалися, маршували там. Те, що по казармах, те, що було три казарми, тобто є три казарми, де жили військові до 1999 року. Про те, що зараз в адміністрації, що зараз адміністрація музею колишній пекарні, що насправді це була найстаріша будівля цього комплексу. Основна експозиція поки не функціонує. Приміщення музею відновлюють від наслідків ворожих обстрілів. Але працюють виставки, подібні екскурсії, організовуються різноманітні майстер-класи, говорить Тетяна Губська. Дуже доречно теперішній час, бо миколаївцям потрібна якась програма з реабілітації культурної спадщини нашого краю, дізнатися щось новеньке. Це дуже надихає на майбутнє. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.